Мої вітання усім, хто не байдужий до боксу. Сьогодні у нас в ефірі поєдинок за пояс інтерконтинентального чемпіона у середній вазі за версією WBO між Максом Бурсаком та Латеквеєм Хаммондом. А також рейтинговий бій між Андрієм Руденком та Патою Берікошвілі. Але перед тим давайте подивимося, що цікавого знайшов Вадим Хащук у світовому інформпросторі стосовно єдиноборства номер один. Чемпіонські пояси Володимира Кличка повернулися додому. Щоправда, з Гамбурга до столиці України їх привіз не сам король суперважкого дивізіону, а член його боксерської команди Роман Гижа. З 2000 року він незмінно виносить трофеї на ринг перед поєдинками Володимира, а тому став одним із своєрідних щасливих талісманів Кличка-молодшого. Окрім поясів, Роман привіз до музею кличків і особливі трофеї. Синьо-жовтий стяг, який дістався Володимиру прямо на рингу після перемоги над Кубратом Пульовим, а також боксерська амуніція нашого чемпіона, яка теж вирізнялась патріотизмом. У одного з фанатів був ось цей флаг. Я не знав, хто я, як його звуть. Да? Просто попросив у ребят. І цей флаг через голови, буквально пулі, в 2-3 секунди був доставлений в ринг і зброшений мені прямо з рядов, з публіки. Я його поймав, і от ви тепер ви бачите перед собою. От і от в такому виді Володимир Кличко держав його на рингі в бою з Пулєвим. IBF, WBA, WBO і IBO. Ось така величезна колекція поясів у нашого абсолютного чемпіона світу Володимира Кличко. Не вистачає лише пояса WBC, який колись належав Віталію Кличку, а наразі ним володіє канадієць Бармен Стіверн. Однак немає сумніву, що вже в найближчому майбутньому Володимир таки поверне титул старшого брата і цим самим об'єднає усі чемпіонські пояси за основними версіями. Ну, ми знаємо, що пояс WBC асоціація ставила у Віталія Кличко як у почетного чемпіона міра. Він був признаний почетним чемпіоном міра, тому пояс знаходиться тут. І Володимир Кличко, звісно, в ближайше час соберет, вернет пояс в сім'ю. Ми всі дуже хочемо, і команда Кличко теж, щоб бой був, ну, желательно, цієї весною на День Києва. А до кінця цього року Володимир прагне здобути ще один надважливий титул – стати батьком. Адже незабаром кохана нашого боксера, американська актриса Хейден Панатьєрі, має подарувати йому первістка. А поки Володимир тілом і душею з вагітною дружиною, його антипатики змагаються у тому, хто вигадає найабсурднішу причину перемоги над Пульовим. Пальму першості, схоже, тут отримає відомий російський промоутер Володимир Хрюнов. Він вимагає дослідити рукавички, в яких боксував Кличко-молодший. Мовляв, усе зло саме від них. Вичерпну відповідь Хрюнову дав один з вітчизняних профібоксерів. Лаконічно і зрозуміло. Це все пуста болтовня, це все лірика. Володимир Кличко лучший, Володимир Кличко доказав, що він лучший. В яких би перчатках ти не боксировал Володимир Кличко, я думаю, що Пульов був би нокаутирован. Так же, як і Поветкін, програв би розгромно. Це все болтовня пустая, я вважаю.